свято і свято, і трагедія одночасно. Свято через те, що люди не забулися, а трагедія, що дуже багато людей наших через Голодомор попали, загинули, помирали, і діти, і те покоління втрачене. Ті великі жертви, які зазнав мій український народ, я не з Східної України, я не була там, не були там мої батьки, але ми всі українці, і якщо не буде пам'яті, ми не будемо просто людьми, ми не будемо народом, ми не будемо українцями. Це надзвичайно важливо для того, щоб будувати щось нове, щось краще, мусить бути міцний фундамент. Власне, ота пам'ять наша, оце пошанування жертв, оте розуміння, чому так сталося, хто це створив, для чого це було зроблено, це є надзвичайно важливо. Коли відбуваються подібні дійства, співаються такі пісні, і люди йдуть такою ходою, звичайно, моторошно. Якось ти розумієш, що як добре, що ти зараз живеш, що в тебе все є, і навіть не зважаєш на те, що яка зараз ситуація в країні. Добре, що громада, незважаючи на непогоду, доєднується до таких акцій. Це дуже добре. Значить, пам'ять народна в народі живе. Народ пам'ятає свою історію. А якщо ми пам'ятаємо свою історію, то ми будемо далі старатися, намагатися, щоб таких речей в нашій державі не було.